Пернатий свідок злочину. Американський папуга на ім'я Бат не лише на власні очі побачив убивство, а й розповів людям, як все було. І хоч до суду Бада таки не запросили, його свідчення вплинули на вердикт. Що сказав папуга, дізнавалась Катерина Федорченко. Не стріляй! Цю моторошну фразу папуга Бат викрикує відтоді, як вбили його господаря. Марті Дарема знайшли застреленим у власному будинку. Його дружину Глену у важкому стані забрали до лікарні. Що сталося на місці злочину, сусіди сказати не змогли. Я почула постріли і озирнулася, адже зазвичай Марті полював за своїм будинком. Але було надто рано, як для цього. Я чула, що звук лунав із будинку Марті і Глени, але не бачила нічого. Після жахливої стрілянини папуга Бат оселився у колишньої дружини господаря і почав кричати. Жінка помітила, птах імітує голос загиблого. Коли Бат каже ці слова, я почуваюся так, нібито все це відтворюють на моїх очах. У мене серце холоне від відчуттів та емоцій цієї ночі. Жінка здогадалася, її колишнього застрелила дружина Гленна. Такої ж версії дотримувалися слідчі, які перевіряли, чи могла Гленна спершу вбити чоловіка, а згодом спробувати вкоротити віку собі. Свідчення, які дав папуга, миттєво потрапили на шпальти ЗМІ. А хіба папуга не міг почути все це по телевізору? Можливо, але ж він говорить голосом Марті. Повірила Баду сторона обвинувачення, яка хотіла навіть використати записи з голосом папуги, аби довести, його власника вбила дружина. Утім, викликати папугу до суду таки потреби не було. Американським присяжним вистачило доказів слідства, аби вирішити, Гленна таки винна у вбивстві свого чоловіка. Вирок її винесуть уже наступного місяця. Катерина Федорченко, Катерина Недашківська, Спецкор 2+2.